Ми переносимо на 8 ранку для того, щоб зробити неможливим якісь там, знаєте, там, ну, коли така спека, щоб, не дай Бог, комусь не стало погано. Тому ми за здоровий спосіб життя, для того, щоб більше людей приходило. Отже, з цієї суботи ми змінюємо час, і фітнес-сіті буде відбуватися на 8 ранку, так само на спортивному комплексі Поділля і так само щосуботи. Цього разу в нас в рамках проведення фітнес-сіті буде презентація сальси. Це така буде танцювальна, така сама руханка з елементами танцю. Фітнес-сіті буде тривати до 31 серпня. І потім буде відбуватися голосування за найкращих тренерів. Відповідно, найкращий тренер, який набере найбільшу кількість лайків, буде на День міста нагороджений як найкрутіший тренер міста Хмельницького по програмі фітнес-тренувань.